Вогонь, дим та купа техніки. Танкісти підвозять нові гармати, курсанти миттєво розставляють усе на місцях. Готово! Готово! Гармата! Готово! Гармата! Постріл! Коли працює артилерія, звуки чути у всіх навколишніх селах. Так стріляє майбутня еліта армії – курсанти, артилеристи Академії сухопутних військ. Серед них 30-40% пройшли гартування на Східному фронті. Як і цей хлопець, на війні він коректував вогонь батареї. Тепер освоює нову спеціальність. Ну, в реальній війні немає таких великих маскувань, як ми тут проводимо, ми робимо так, як воно повинно бути, а в зоні АТО там такого великого маскування ніхто не робить. Там в основному виїхала батарея, відпрацювалася і пішла або в тил, або на свою позицію. Не дарма артилеристів називають богами війни. Без їхньої підтримки під час бойових дій неможливо обійтись. Стріляли на прямою наводкою по нерухомій цілі БТР. Попали з 4-го разу по нерухомій цілі, бо повинні були попасти з 2-го разу. За такий короткий період ми навчаємо солдат виконувати бойове завдання, подавати правильно команди. Ми готуємо командирів, гармат та навідників. У бою вони повинні бути взаємозамінні. А ці другокурсники вчаться стріляти з мінометів. На полігон виїжджають по 3-4 рази на рік. Вираховують цілі за допомогою формул, тож знання із математики тут знадобляться. Насправді складності тут особливо великої немає. Тільки треба чітко знати розрахунки, щоб чітко попадати в ціль. Це наші офіцери, наші курсові викладачі нас до цього потихеньку призводять. Тобто ми починаємо від меншого до більшого, вивчаємо формули. Відколи почалась війна, в академії більше уваги приділяють польовим навчанням. До того ж, люди з бойовим досвідом піднімають мотивацію серед курсантів. Мотивація, вона не тільки курсантів, і це відчувається викладачі. Ми вже приблизно, у нас є з чим порівняти останні два набори курсантів і дух, який приносять воїни, які прибули за то, він до сих пор в колективі є. Розрахую укриття! Навчання боєм триває 3 тижні. Також артилеристи проходять і тижневий курс виживання в умовах дикої природи. Ольга Зеліско, Віталій Дорож. Головні новини Львова.